Це вони вже собі помітили. Пенсіонерка Ольга Капустей стверджує, що сусіди зазіхають на частину землі, яка їм не належить. За роки протистояння у жінки зібралось безліч листів та звернень стосовно цього питання. Триває ця проблема із часу повернення мене до свого будинку, от де проживала друга дружина мого чоловіка, котрий помер перед тим. Я відсудила все, є документи на землю, рішення судів, і як на хату, так як на нерухомість, так і на землю. Але з того часу я ще ніколи не мала спокійних проблем із сусідами під номером 58. Інша сторона конфлікту – сусіди пані Ольги не захотіли нічого коментувати. Ми хотіли з вами уточнити по землі цю, просто щоб вияснити ситуацію, яка вона є. А найвиясніє сусідка, ми що? Це вдвоє, це і проблеми. Вони наші, ми до неї ніяких не претензій не маємо, вона має все з нами, все. Просто хотіли уяснити, хто правий, хто винуватий. Підіть на сільську раду, там вам усе пояснює. Добренько, зараз будемо туди їхати тоді. Я не мав претензій ні до кого нічого. Ото вже це тягне 100 років. Ото, тим не можу. Казала, що довго тягнеться. Вже люди помирали, що з ними мали проблему, тепер це перекинула на нас. У Великокомятівській сільській раді знімальній групі повідомили, що найближчим часом це питання розглядатиме відповідна комісія, яка й повинна зробити остаточні висновки.